свято останнього дзвоника, тобто останній урок у вашому шкільному житті. У надії, щоб відбувались всі ваші мрії. Ми запалюємо свічку чекання, щоб ви, дітки, зустріли всі гарне кохання. Правильно. Справжнє. Ми запалюємо свічку терпіння, щоб з руками приходили вміння, щоб краса і почуття не згасали, і один одного ви пам'ятали. Зрозуміли? Ми надіємося, що ви ніколи не забудете один одного, що ви прощі, радощі, терпіння, всякі непорозуміння і ось те, що я тільки що сказала, непорозуміння, образи, давайте один одному вибачимо. Тому що всяко рахування, то я хочу вам побажати, щоб ви були людьми, тими людьми, якими створив нас Господь. Щоб ви були справжньою людиною, щоб ви гордо несли це звання людина, і ми хочемо вам вручити такі обереги і мені іконки. Своїми життям і своїми успіхами нас батьків, бабусів, дідусів і не тільки рідних, а ще й щоб ви такого успіху в житті досягли, щоб мами пишалися і гордилися навіть вся наша українська держава. Ура!